В навчальному центрі, що на базі піхотної академії іспанського Толедо, віднедавна чути українську мову. Тут проходять базовий вишкіл новобранці, які досі не мали жодного військового досвіду. В групі майже 200 наших співвітчизників, 4 жінки, решта – чоловіки. Прекрасно відчуваю. Перші дні, звісно, було важко, а зараз себе чую зовсім по-іншому. Зовсім інші відчуття і легше навантаження йдуть. Більш фізично підготовлений став. Українці навчаються 6 днів на тиждень по 10 годин. У програмі базова підготовка, високоточна стрільба, військова медицина та знешкодження вибухових пристроїв. Підготовка, яку українці проходять протягом цих 5 тижнів, є базовою. Ми вчимо їх пересуватися, воювати та виживати на полі бою, підвищуючи боєздатність української армії. Важко не лише учням, але й інструкторам. Їм не часто доводиться навчати військові справі цивільних. Допомагає шалена мотивація. Українці дуже вмотивовані, вони знають, що в їхній країні йде війна, у них там родичі, у них велика воля до перемоги. Вони хочуть вчитися, щоб якомога швидше перемогти загарбника та відновити територіальну цілісність. Не просто вчити з нуля людей, які не мають жодних знань у цій сфері, але є й позитивний момент. Вони навчаються дуже швидко, бо нам не потрібно відучувати їх від шкідливих навиків. Ми просто просуваємося вперед. Це вже друга група українських військовослужбовців, які проходять вишкіл в Толедо. До Іспанії вони прибули кілька тижнів тому. Разом з новобранцями прилетіли й досвідчені військові. Вони навчаються працювати з системою протиповітряної оборони ХОК. На авіабазі Торехон українців зустрічала міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Іспанія навчає українців у рамках місії Європейського Союзу з надання військової допомоги нашій державі. На минулому тижні офіційний Брюссель ухвалив рішення подвоїти кількість військовослужбовців, які пройдуть підготовку в країнах ЄС – до 30 тисяч. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.